Привіт, мої дорогенькі! Дітки, на початку заняття пригадаємо літери, які ми вже з вами вивчили. Отже, літера А, У, М, І, И. Молодці! А зараз послухайте загадку. Я мала людина. А звуть мене? Дитина. Подивіться уважно та подумайте, чим відрізняються діти. Чим відрізняються хлопчики від дівчаток? Чим відрізняються дівчатка від хлопчиків? Хлопчики і дівчатка багато чим відрізняються. Зростом, кольором волосся, одягом. Тим, що граються в різні іграшки. А коли виростуть, то одні будуть татами, сильними, хоробрими, а інші – мамами, ніжними і дбайливими. А тепер поміркуйте. Чим схожі хлопчики і дівчатка? Ось послухайте загадку про те, що є у кожного з вас. Маленькі, кругленькі, а весь світ бачать. Очі. А зараз пропоную скласти речення зі словом «очі». Ось, наприклад. Мої очі карі. Скільки слів у цьому реченні? Мої очі карі. Три слова. Воно відповідає ось такій схемі. Де знаходиться слово очі? Мої очі карі. Воно знаходиться другим. Складіть власне речення і визначіть місце розташування цього слова. А зараз уважно послухайте вірш і запам'ятайте слова, в яких є звук «о». Грали м'ячиком коти. Перший каже «ти коти», ну а другий «ти коти». Посварилися коти, тож Оленко грайся ти. В яких словах ви чули звук «о»? Наступний віршик. Взяв Іванко в руки мило, і воно Іванка мило. Сон з очей і щічок змило. Аж поглянуть любо й мило. В яких словах ви почули звук «о»? В першому віршику частіше зустрічалося слово «коти», а в другому – «мило». Пропоную зробити звуковий аналіз цих слів. «Коти» – перший звук «к». Який він? Приголосний, твердий. Одна рисочка. Ко. Голосний. Т. Твердий приголосний. І. Голосний. Наступне слово – мило. Перший звук – м. Приголосний, твердий. І. Голосний. Л. Приголосний, твердий.
О, голосний. Які імена зустрічалися в цих двох віршиках? Оленко і Іванко. Натисніть на паузу і зробіть самостійно звуковий аналіз цих слів і запишіть у зошит. А далі перевірте. Чи так само у вас вийшло, як у мене? Порівняйте, чи схожі ті схеми? Оленка і Іванко. На письмі звук О позначається ось такою літерою. Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись. Наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. Що вам нагадує ця літера? Заплющіть очі і намалюйте цю літеру велику і маленьку в повітрі. Молодці! А зараз повернемося до звукового аналізу наших слів. Пропоную замінити фішечки на літери, які ми вже з вами знаємо. Перше слово – ко-ти. Які ми літери знаємо? О-и. Замінимо їх. Друге слово – ми-ло. Які знаємо літери? И, о, м. Наступне слово – оленко. Які ми знаємо літери? О. Наступне слово – іванко. Які ми літери знаємо? І, а, о. Зверніть увагу, що третє і четверте слово починаються з великої літери. Чому? Бо імена завжди починаються з великої літери. Пригадайте, які ще імена ви знаєте, які починаються зі звука О. А зараз почитаємо склади з літерами, які ми вже з вами вивчили. Ма, ам, мо, ом, му, ум, ми, ім, мі, ім. Спробуйте самостійно. Виконайте письмове завдання в зошиті. Олівцем пропишіть велику і маленькі літери О. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!